новини на Суспільному. У студії Єлизавета Цареграцька. Доброго вечора. Сьогодні у випуску розкажемо, хто претендує на посаду окупаційних кримських мерів міста. Про те, як у Сімферополі діти вчать мову через казку. Залишити без змін – таке рішення ухвалив окупаційний Верховний суд Криму щодо апеляції у сфабрикованій справі «Хізбут-Тахрір» Алуштинської групи. Про це повідомляє Кримська солідарність. Сторона захисту оскаржила рішення окупаційного суду про арешт кримчан. Під вартою кримчани залишаться до 5 листопада. Нам практично навіть не дали можливість пообщатися з ними, тому що сразу після оглашения решения апелляционного суда, мы только смогли поздороваться, и все. И сразу их закрыли дверь, и никто даже не успел с ними пообщаться. Нагадаю, у червні цього року окупанти провели обшуки у будинках кримських татар в Алуштинському, Білогірському та Сімферопольському районах. В результаті обшуків затримали 8 людей. Серед них Ельдар Кантіміров, Лінур Халілов, Руслан Місут, Руслан Нагаєв. Їх підозрюють в організації та участі в Хізбут-Тахрір. Ця організація заборонена в Росії та окупованому Криму. Окупаційні слідчі направили до суду справу проти директора сафарі-парку «Тайган» Олега Зубкова. Про це він розповів журналістам Суспільного. Окупанти завершили розслідування кримінальної справи за фактом неналежного надання послуг. Йдеться про послугу прогулянка до левів. У відомстві посилаються на інцидент минулого року, коли під час прогулянки лев вкусив туристку. Порушила міри безпеки в сафарі. И лев ее прикусил. Ну, вот ничего опасного для здоровья не было, потому что покус был молодым львом, и ни кости, ни сухожилия, ничего не было нарушено. Я уверенно иду в этот суд. Ничего страшного и смертельного ни для кого не произошло. Это рядовой случай, который мог произойти при любом виде услуг. Будь то вы катаетесь на конях, или прыгаете с парашютом, или в каком-то воздушном шаре катаетесь, или даже летаете в самолете или едете на машине. Везде все может произойти. Уже не первое уголовное дело, когда пытаются посадить меня как создателя парка, придумать моим делам какие-то совершенно извращенные масштабы такие. Вот я уверен, что в суде все станет на свои места. И если не удастся добиться справедливого решения даже на территории Крыма, то оно будет получено за пределами Крыма, где нет никакого давления на суд. Нагадаю, у липні 2018 року в парку «Тайган» лев вкусив туристку. За словами жінки, в момент нападу хижаків директор «Тайгану» Олег Зубков був поруч, але, цитую, не зміг відразу втихомирити своїх тварин. У квітні цього року окупаційна прокуратура Білогірського району Криму заборонила надавати послугу прогулянка до левів у парку. 9 людей претендують на посаду окупаційного очільника адміністрації Сімферополя. Про це повідомляє прес-служба окупаційного відомства. Конкурс на посаду відбудеться завтра. З 9 претендентів – 4 – представники бізнес-сектору. Серед них – генеральний директор керуючої компанії «Новий Чехов» Валерій Турецький. Також він подав документи на конкурс на посаду окупаційного очільника адміністрації міста Керчі. За посаду мера Сімферополя бореться і екс-голова адміністрації Сімферополя Наталія Маленко. Нагадаю, 30 вересня цього року вона подала заяву про відставку за власним бажанням. До окупації Криму працювала викладачкою і директоркою однієї з кримських шкіл. Була в партії регіонів і помічницею народного депутата України Володимира Бойка. Після російської анексії була нагороджена медаллю за захист Криму. Також на конкурсі заміщення посади окупаційної голови Ялти подали свої кандидатури 4 людини. В окупованій Керчі – 7 людей. Нагадаю, 18 вересня підконтрольний Кремлю глава Криму Сергій Аксьонов повідомив, що заяви про відставку написали всі окупаційні глави адміністрації міст і районів Криму за його пропозицією. Запобіжний захід екс-депутату Верховної Ради Автономної Республіки Крим Василю Ганишу не зміниться. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Автономної Республіки Крим. Київський апеляційний суд відмовив захисту екс-депутата Ганиша в скасуванні запобіжного заходу. Нагадаю, 19 листопада минулого року Дніпровський районний суд Києва визнав екс-депутата Верховної Ради Криму Василя Ганиша винним у державній зраді і засудив його до 12 років позбавлення волі без конфіскації майна. Ганиш також зобов'язав
зобов'язаний виплатити 5389 гривень штрафу судових витрат. Суд порахував, що екс-депутат 11 квітня 2014 року брав участь в голосуванні за російську конституцію Криму і висувався на виборах в окупаційну міськраду Феодосії. Загальну декларацію з прав людини кримсько-татарською мовою представили сьогодні у Києві. Над її перекладом працювали філологи, журналісти, викладачі кримсько-татарської мови приблизно тиждень. Перекладали з російської, англійської, турецької та інших тюркських мов, каже Таміла Сейтягяєва, викладачка кримсько-татарської мови. Конечно, переводить очень трудно, потому что я объясню почему. Потому что нужно было максимально перевести именно крымско-татарским языком и не сделать кальку. Да? И, естественно, вот эта терминология, которую нужно было, в общем, подвести под одну черту, мы каждый перевели как бы по-своему свои части, а потом скинули друг другу и начали проверять. Сегодня Крым оккупирован, и в отношении крымско-татарского народа, как коренного народа, проводятся систематические репрессии, то мы будем стремиться к тому, чтобы в каждом доме, в каждой семье крымско-татарской была брошюра с всеобщей декларацией прав человека на родном языке. Надалі домагатимуться реєстрації перекладеного тексту в ООН, говорить представник Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Нагадаю, загальну декларацію з прав людини ухвалили на третій сесії Генеральної асамблеї ООН в грудні 1948 року. Це перше глобальне визначення прав людини. Документ містить 30 статей. Казки як спосіб вивчати кримсько-татарську мову. У Сімферополі для дітей працює проект «Масал Сати. Час казки». Як саме займаються вивченням кримсько-татарської мови з дітьми, розкажуть мої колеги. Так організатори і викладачі проєкту «Масал Сати. Година казки» розповідають дітям нову казку. Цього разу це «Лейлекнин Сесі», що в перекладі означає «голос лелеки». Історія про лінивого птаха, який не хоче прикладати зусилля, але хоче гарно співати. Казки вчать відокремлювати хороше від поганого, вчать прагнути до хорошого. Ця казка вчить дітей бути ініціативними, щоб вони були уважні до того, що говорять. За допомогою казок тут дітей навчають рідної мови. Я слухала казку про те, як птахи просили у падишаха свій голос. Потрібно працювати та робити так, як тобі сказали. Мені дуже сподобалася сьогоднішня казка. Я слухала казку про лелеку. Цей лелека шукав свій голос і знайшов. Мені сподобалася казка. «Масал Сати» – проєкт дитячого клубу «Фіданчик», а його мета – в цікавій формі залучити дітей до вивчення рідної мови. Анастасія Ісаєнкова, новини «ЮАКРИМ». Це всі новини на цю годину. У студії працювала Єлизавета Цареградська. Новини кримсько-татарської дивіться о 20:40 у викладі Муслима Умєрова. Підписуйтесь на «ЮАКРИМ» у Фейсбук та гарного вечора.